На зустрічі заступника голови РДА Сергія Канаті з медичними працівниками Обухівської ЦРЛ не ставили багато питань. Адже в лікарні пан Сергій часто їсть, і про проблеми медиків він знає не з чуток. А тому докладає чимало зусиль для їх вирішення. І саме тому замість запитань Сергій Канаті отримав слова вдячності від людей у білих халатах. І будучи депутатом районної ради, Сергій Олександрович на кожній сесії, на кожному засіданні президії завжди ініціював і ініціює наші питання, наші проблемні питання. Це і фінансування, це і доплати наші, це і додаткові кошти, які виділялися. Він приклав і вніс надзвичайно велику лепту для того, щоб нам надати допомогу. Сергій Канакі повідомив, що на фінальному етапі питання про земельні ділянки для працівників медицини, що порадувало присутніх, адже на свої земельні паї вони очікують вже не один рік. Для головного лікаря Обухівської ЦРЛ Раїси Близнюк особливо приємно було отримати нове протипожежне обладнання. Ну, не мали ми такої можливості закупити повністю весь протипожежний інвентар. Це гідранти, це вогнегасники, це протипожежні щити. Ну, то не виходило. На сьогоднішній день ми і Обухівська лікарня, і Українська, так як це один підрозділ, забезпечені і вогнегасниками, і гідрантами, і всім тим необхідним, що потрібно для пожежної допомоги. І все це завдячуючи Сергію Олександровичу. Тож зустріч пройшла по-дружньому і майже по-сімейному, адже ці люди вже не вперше зустрічаються і є реальні плоди співпраці Сергія Канакі і медиків району. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія БАРТ.